Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією усім українським народам права на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя. Піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України та підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну соціальну правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом власною совістю. Попередніми нинішнім та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від 24 серпня 1991 року, схваленим 1 грудня 1991 року, всенародним голосуванням, приймає цю конституцію, основний закон України.